Львівський голкіпер ретельно розминається. Він наче відчуває, у цьому поєдинку роботи в нього буде чимало. Влучним дальнім пострілом господарі знімають павутину із воріт поляків. Смак першого успіху підбадьорює львівських ватерполістів. І вони дуже швидко ще раз засмучують наставника опонентів. Нептун сердиться не на жарт і завдає удару у відповідь. Гості закидують круглого за комірець нашому воротарю. 2-1. Треба зараз той період відіграти, виривати перемогу. Всі вперед, всі назад, один за одного, всі за одного. Ясно? Зібратися, відіграти як слід. Третя чверть є чи не найвидовищнішою. Поляки раз у раз атакують, та відквитати ще хоча б м'яча їм не вдається. Ефектна розв'язка в останньому періоді. Нептун несподівано відновлює статус-кво. На це львів'яни відповідають ще двома голами, які мали б зняти усі запитання у матчі. Та наостанок наші суперники грюкають дверима. 4-3. Не вистачило концентрації. На самому початку ігри то було видно, що вони такі розкоєжені. Там пізніше то двоє основних гравців. Пізніше то ж дійшли так до себе, але той початок, то так вважаю, що вирішив результат матчу. Звитяга у цій дуелі дарує господарям перемогу у турнірі. Кажуть, найвиснажливішим був останній двобій. Всі були дуже напружені, всі боялися, що ми програємо, бо дуже сильна команда. Потім вже якби ми трошки розслабились і вже почали як на тренуванні забивати, там трошки були помилки, але потім ми відігрувались. І така от гра. Друга сходинка дісталась команді з Лодзі, третя – одеситам. І на останньому місці завершили змагання харків'яни. Вони приїхали, будемо так казати, на рік молодші. І тому зараз, вони ще не набрали очок, але це досвід, це майбутнє. Марічка Думич, Роман Миленький. Головні новини Львова.